Вулицю Робочу продірявили ямами метрової глибини. Так розпочався капітальний ремонт вулиці Робочі. Роботи заміни асфальтного покриття, бордюри, вливнівок та освітлення вже у розпалі. До них приступили раніше заплановано. Також на Робочі мають почистити колектори та замінити дорожні знаки. Із обласного і міського бюджетів на ремонт усього виділено 93 мільйони гривень. Мы в комплексе идем согласно графика, и как была поставлена задача Валентина Михайловича Резниченко, до 1 октября мы заканчиваем асфальтное покрытие, и тогда нам ничего не мешает приступить к озеленению, это тоже масштабная работа, освещение, все лампы будут заменены на энергоэффективные. В общем, мы хотим сделать так, чтобы за улицу Рабочую не было стыдно в Украине.